Катя та Марія – студентки, а ще членкині молодіжної громадської організації «Фрі». Своє студентство дівчата вирішили пов'язати не лише з навчанням в університеті. З першого курсу обидві займаються громадською діяльністю. Це дійсно круто займатися громадською діяльністю, волонтерити, тому що ти можеш мотивувати інших людей це робити, допомагаєш їм, направляєш і робиш все для того, щоб не тільки самому розвиватися, а розвивати молодь. Початок активної громадської діяльності для Каті припав якраз на пандемію COVID-19. Проте це не завадило дівчині. Вона займалась організацією просвітницьких вебінарів для всіх охочих. А ще до карантину – аукціоном благодійних побачень. На майбутнє активістка має великі плани. Не так давно вирішила, що потрібно мені стати лідером. Лідером громадськості. Мені дуже страшно це робити, проте я іду і роблю. Марія у громадській діяльності вже більше 3 років. За цей час встигла взяти участь у проєктах з патріотичного виховання, екології, а зараз вчить людей фінансовій грамотності. Студентство – це найкращий час в житті, тому що в школі ми якось, можливо, більш закриті були, а в університеті ми вже більше відкриваємось. Ми показуємо, які ми є насправді, ми показуємо, чого ми прагнемо, що ми можемо принести для цього світу. Обидві дівчини стверджують, що громадська діяльність – це не лише користь для суспільства, це й можливість розвивати себе, встановлювати важливі та корисні контакти, а ще знаходити гарних друзів. У мене ніколи не було друзів, так, це дуже сумно, навіть шкільними товаришами якось не пощастило. І ось коли я вступила до таких громадських організацій, то дійсно я знайшла собі друзів. Студентство – це дійсно важливі роки, які треба не витратити, які треба використати з користю для себе і для інших.